Визначення еліта суспільства їм пасує значно більше, ніж, наприклад, парламентським депутатам. У декого з них є чималий бізнес. Дехто вільно володіє кількома іноземними мовами і з легкістю переходить з української на англійську або ж навіть японську. А ще є кухар з італійським дипломом, прокурор, якому не сила було терпіти існуючі схеми. Але тепер усіх їх це без жодного пафосу об'єднала спільна мета – захистити свою батьківщину від ворога. Усі вони – бійці добровольчого батальйону спеціального призначення «Дніпро-1». Ольга Павловська провела із бійцями сеанс задушевних розмов. Їхня база – Маріупольський аеропорт. Тут бійці спецбатальйону «Дніпро-1» і живуть, і оберігають литовище від атак. У Маріуполі спецбатальйон «Дніпро-1» вже понад місяць. Сюди хлопці прибули, коли почалася активна операція із зачистки міста від бойовиків. Вже затримали понад сотню терористів та диверсантів. Вилучено в них зброю, бійці вже навіть не рахують. Вони зараз як щурі поховались по норах, але ведуть свою роботу тихо. От зараз треба головне ліквідувати це все в корінь, просто виробити. Ну, але ще одна з великих проблем, ви розумієте, що є і чиновники, продажні, які на дві сторони працюють. Там, де сильніше, там і прогинаюсь. Володимир Парасюк із батальйону возить продукти і ліки тим військовим, що перебувають на передовій. Є ситуації, що п'ють воду з річок і їдять сухарі там, бо ну, неможливо добратися. Везли їм, і ми під обстріл попали, і заднє колесо пробили, то на тому колесі втікали. 10 кілометрів воно аж загорілося, то я поміняв колесо заднє, напевне, швидше, ніж на Формулі 1. Тож на скромний обід у батальйоні не нарікають. Суп гороховий, і компот, і хліб. А звідси до Росії рукою подати. В цьому наметі бійці батальйону разом з прикордонниками під обстрілами охороняють українські рубежі. Всі безпечні люди, всі образовані, у некоторих є по кілька вищих образувань. Всі добровольці, всі прийшли захищати нашу родину. Просто інакше не могли. Психолог з Донецька Дмитро Яригін заради служби навіть весілля відклав. Зізнається, не пробачив би собі, якби втік з Донбасу як біженець. Мені смішно наблюдати такі ситуації, тому що прикриваються проблемами там. Якоби сім'ї, діти. Це обов'язаність любого мужчини, гражданина, захищати свою країну. Кожен з них може будь-якої миті написати рапорт та поїхати додому, але до звичного життя не втік ще жоден боєць батальйону. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, Спецкор 2+2.